Thank you.
ricetto циклу українських мистецьких пісень нашого найбільшого національного композитора Миколи Лисенка. Ніхто до сьогодні, що я знаю, навіть тут, навіть на Україні, не виконував усі його 14 коротеньких пісні за поезії Хайнріх Хайне. Це то романтичний 13 століття поет з Німеччини. Ті пісні були перекладені на українську мову лесю українською, і ми бажаємо сьогодні вам їх випити. Я також маю перед собою три примірники одного великого проєкту, який я очолюю в Канаді з українцями там. Це записати усі класичні пісні з України. Ми маємо вже понад 100 пісень, і вже 250 пісні є вже записані. Люди, українці, не знають ці пісні. Коротко, поволі, то тепер вони чують про них. Цей цикл є дуже важливий цикл, тому що в часах, коли студіював Микола Лисенко в консерваторії Лайпциг вже 150 років назад, він почув Роба Шумана «Дістері», це би сказати «Любов поета». І він сам поїхав додому, тоді скомпонував ці прекрасні пісні. Thank you.
Oh,
Thank you.
Я хочу від нас усіх дуже щиро подякувати вам за провести на безстенній подій, або так на цьому концерті. Це справді хор, який видно, що вони з любові до музики, з любові до традицій, вони співають цілим серцем. Це дуже, дуже відчутно в їхньому співі. Так що ми вам дуже щиро дякуємо за таке свято, яке ви нам у нашій громаді Лобинській сьогодні спричинили. І ми бажаємо вам дальшого росту, дальшого розвитку, щоб ви все краще і краще співали, і щоб ви могли ще на довгі літа насолоджуватися вашим культурним співом. І нехай Господь дарує вам у здоров'ї і спасенні нові і благі літа. Ми мусимо йому ще раз співати два гарні.